Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, що відбувається нині на Мар'їнському напрямку? Саме там ви несете службу. Яка оперативна ситуація, безпекова ситуація, як минула ніч? Безпосередньо на нашій зоні відповідальності ворог здійснює перегрупування, ротацію і підтягує свої резерви. Так само в районі Красногорівки активізувалася артилерія, що мав змогу відчути на собі. Мабуть, так вони хотіли привітати мене з днем народження, але в них нічого не вийшло. Тому ми зараз всі напоготові, всі готові приймати ворога до його нових штурмів і працювати на перемогу України. Скажіть, будь ласка, чи робить спроби атак ворог з Мар'їнки на Красногорівку і в районі Старомихайлівки, наскільки зараз там сконцентровані його потужності? Ну, ось з відкритих джерел там можна побачити, що стоїть 3-й мотострілецький батальйон. Чи що має на озброєнні, наскільки він укомплектований, техніка, бійці, будь ласка? Так, зараз вони почали певні штурмові дії в цьому напрямку, але поки в них нічого не виходить, я думаю, взагалом нічого не вийде, тому що ми там добре окопані, і бійці, і підрозділи, які вже не один місяць стоять там і знають кожну, так сказати, травинку, кожну стежку. Вони зараз почали працювати дуже інтенсивно з танчиків, і так само рапіри підключили, і тому це неприємна така річ, але справляємось, відповідаємо їм, їхні танки бояться наших дронів, і так само наших розумних снарядів, які нам передали західні партнери. Пане Максиме, ну ми принагідно, звісно ж, хочемо привітати вас з днем народження. В такому разі, дякую. Щира вам подяка за вашу роботу, доземний уклін, дійсно. Скажіть, будь ласка, продовжуючи нашу розмову, чому Мар'їнський напрямок загалом такий важливий для ворога? Чим він такий важливий, власне? Мар'їнка – це ключ до Курахово і до Південної Донеччини. Тобто вони трохи таким чином витісняють нас від Маріуполя, де в них так само, як і залізничний вузол, і так само логістичний вузол, який вони стараються тримати подалі від фронту і зробити ще глибший тил. Пане Максиме, сама Мар'їнка та і Красногорівка не так далеко від Авдіївки, і саме на захід від Авдіївки зараз ворог поступово, але все ж таки намагається просуватися. Скажіть, будь ласка, наскільки відчутним для вас, для ваших побратимів є те, що відбувається неподалік Авдіївки, і вочевидь ворогові досить швидко, якщо буде потрібно, може вдатися до перекидання військ звідти? Чи фіксувалися, або ж може зараз фіксуються такі спроби додатково підсилювати якраз такі свої ті війська, які є біля Старомихайлівки або в тій такій Мар'їнці? Так, як я вже говорив, ворог підтягує резерви в цих майже ділянках фронту. Так само дуже важко по Авдіївському напрямку, де знаходяться мої побратими, в Первомайському. Там вони пробували пройти і захопити північ Первомайського. В них спочатку дещо вийшло, але потім відпрацювала наша артилерія і наші FPV-дрони, і тому зараз це, так сказати, сіра зона. Скажіть, будь ласка, а на Мар'їнському напрямку які щодобові втрати ворога у живій силі? Ну, я вам так не можу сказати точно прям 100% інформацію, але в них значущі втрати, тому що вони зараз, на даному етапі, вони майже без броні. Тобто немає в них підтримки БЕХи і танчиків перед ними. Вони йдуть в лоб просто як на бой, так сказати. Чи часто здаються в полон, пане Максиме? Близько неділь 2-3 тому один попався нашому підрозділу і ніч провів з мінометниками нашими. Пане Максиме, що стосується фортифікацій, про них досить часто ми говоримо, і тут з'явилася інформація, моя колега згадувала, що додатково було виділено близько 5,5 мільярдів на укріплення. Якщо ми беремо до уваги Донеччину, то там близько мільярда. Ось що маємо з фортифікаціями? Ви теж згадали, що, в принципі, на вашому відтинку
які ви бороните, вони є. А ось що далі, якщо ми говоримо про другу, третю лінію, чи відомо вам, чи додатково вони укріплюються, чи в принципі вони вже були зведені і там додаткових робіт не потребують? Так, ті укріплення, які вже були, вони більше досконалюються, тому що ворог зараз використовує ФАБи, КАБи. Так само я не бачу такої інтенсивності, як зараз. Тобто будуються треті, четверті лінії оборони. І доволі якісно, і доволі професійно, я б сказав. Тому будемо триматись і вирізатися в землю, і відбивати Донбас. Так. Пане Максиме, розкажіть ще про ваш побут. З приходом весни, вочевидь, легше стало. Чого нині бракує, можливо, розкажіть ще? Чесно, чого бракує? Все в нас є. Що немає, ми знаходимо, докуповуємо. Тобто, як такої нагоди, де в побуті в нас типу, все окей. Не вистачає ребів, тому що дуже-дуже багато в нас поранених з скидів, від скидів, тому ми боремося, стараємося щось придумувати. І збираємо зараз нашим підрозділом на станції РЕБ. А так, в основному, все окей на побуті. Угу. Ну, ще б, якби, вочевидь, більше артилерія працювала, то було б ще краще по противниках. Так, якщо ми говоримо про зараз ті ж такі використання противником FPV, ось в третій штурмовій підбували підсумок, скільки було втрат ворога за цей місяць, що минув, за березень. Ну, і казали, що просто сотні FPV-дронів запускає противник. Як у вас з цим? Наскільки зараз, можливо, збільшилася кількість тих таких БПЛА у ворога, чи навпаки зменшилася, чи залишається сталою? Ворог зараз більше проводить розвідку з Завою і так само Орланами. І на нашому напрямку, так, є FPV-дрони, але переважають більше Мавіки зі скидами. Тобто він скинув і повернувся. Так само вони мають таку змогу заміновувати. Тобто вони підлітають, скидають одним Мавіком, скидають міну і відлітають назад. Тобто коли вже люди десь ротація або ще щось можуть отримати певні неприємності. Пане Максиме, ясні штурми на Мар'їнському напрямку так само існують? Якими групами штурмує ворог? Так, існують групами від 3 осіб до 8-10 осіб. Тобто, і вони йдуть без відкриття якихось бег або броні. Вони йдуть просто в лоб. Останнім часом противник кілька разів намагався спроби повністю захопити Новомихайлівку. Яка зараз там ситуація? Що відомо? Ну, у Михайлівки так само їм там трохи вдалося метрів на 100 пройти вперед, але вони були відкинуті майже зразу назад на ті позиції, з яких вони починали. Угу. Тобто в них нічого не вийшло, і так, як я й говорив, надалі там буде їм дуже-дуже важко щось десь просунутися, значно просунутись.